Бібліотеку майбутнього я бачу великою, просторною. Там багато-багато книжок. Їх можна брати на неділю. Я бажаю бібліотекарам, щоб к ним приходили діти кожен день і бажали всього найгорнішого, казали «добрий день», брали книжки і багато книжок. Я бачу бібліотеку майбутнього, щоб діти читали книги. Це місце, де багато знань і багато книжок. В майбутньому буде багато нових знань, а сьогодні нова екскурсія. Я побажала би майбутнім читачам, щоб вони більше читали. А бібліотекарям, щоб вони ще більше робили екскурсії. Я думаю, що бібліотека майбутнього повинна бути літаючою. Ти подзвонив, вона прилетіла, ти зайшов і взяв книжку, наприклад, про пауків, і читаєш. Поки ти її читаєш, бібліотека майбутнього бере і приноситься в тераріум, там є багато різних пауків. Ти виходиш і можеш досліджувати пауків. Круто. Я бажаю щастя, здоров'я і гарних книжочок, які мені сподобалися іншим читачам. Бібліотека навіть майбутнього бере книжки, тому що якщо всі будуть на комп'ютерах книжки, це не буде так. А якщо от бібліотека, треба взяти книжочки і потім їх читати. Це бібліотека, коли треба брати книжки. Деякі люди вважають, що бібліотека – це нудне місце, але я так не вважаю. В бібліотекі майбутнього я мрію, щоб були зустрічі з авторами, були місця для читання на свіжому повітрі, а головне – під мирним небом. Я побажала б, щоб читали, тому що це дуже корисно і може пригодитись в дорослому житті. Я побажаю бібліотекарям, щоб вони були щасливі і робили більше таких бібліотек, бо діти будуть дуже щасливі, і не тільки діти, а ще дорослі. Я представляю в невеликому майбутньому бібліотеку, я приходжу, сідаю, а там замість книги великий монітор, і там гортаю і читаю. Хочу подивитися події, нажимаю на ілюстрацію і там показують, що там роблять. Я хочу, щоб до бібліотеки приходило більше діток, більше брало книжечок. І щоб в майбутньому ті дітки, які не люблять читати і не вміють читати, прийшли до бібліотеки, взяли книжку з аудіокниги, нажала на кнопочку, і вона вам читає. Бажаю, щоб більше діток приходило, щоб більше діток любило читати, і щоб бібліотеку всі любили.